На околиці Кузнецовська відшукали 11 боєприпасів часів Другої світової війни. Небезпечну знахідку виявили місцеві жителі під час прогулянки. Про це негайно повідомили місцевих рятувальників. До приїзду піротехніків місце з боєприпасами охороняли співробітники міліції. На наступний день наша група піротехнічних робіт виїхала на місце даної знахідки, де було встановлено і виявлено 10 мінометних мін калібром 82 мм, а також один артилерійський снаряд калібром 76 мм часів Другої світової війни. Виявлення будь-яких вибухонебезпечних предметів являє собою загрозу для людей, тому під час знахідки даних предметів відразу було забезпечено охорону місця знахідки працівниками Кузнецовського міського відділу МВС. А також супровід та забезпечення безпеки під час транспортування даних вибухонебезпечних предметів до місця їх знешкодження. Усі мінометні міни та артилерійський снаряд піротехніки вивезли у безпечне місце, де успішно знешкодили. Огонь!